Покази сучасного польського кіно під високим замком в Ужгороді влаштували у галереї «Ілько». Організатором культурної події стало Генеральне консульство Республіки Польща у Львові. У такий спосіб вирішили познайомити українців із різними аспектами життя у сусідній країні. Для першого показу обрали фільм, тема якого близька обом народам. Знаєте, нам було важливо, щоб показати фільми, які, в яких є сучасне польське суспільство, в яких є питання, в яких є сумніви, в яких є радості сучасних поляків. Ну, сьогодні перегляд відкриваємо фільмом «Тиха ніч», якого мотив є дуже актуальний і для українського суспільства. Це мотив еміграції і повернення. Нелегкого, непростого повернення вихідця, який повертається на батьківщину. Знята минулого року стрічка «Тиха ніч» у 2018-му отримала найбільше нагород у Польщі. Одразу 10 нагород від Польської кіноакадемії, а також відзнаку за найкращий фільм на кінофестивалі у Гдині. Це кіно про молодого поляка, який напередодні Різдва повертається з Великобританії до батьківського дому. Режисер Пьотр Домилевський знімав фільм у рідній місцевості. Автори стрічки вважають, його тематика стосується не лише поляків. Звісно, ми живемо в світі, де події цього фільму можуть стосуватися кожного з нас. Цей фільм міг так само розвернутися в Україні, Румунії, колишній Югославії, в Африці, Південній Америці. Цей фільм виходить за межі одного народу і показує історію людських життів. Ще два фільми, які відібрали для показів в Ужгороді, мають менше відзнак, але й менш драматичні. За відгуками українських глядачів, Генеральне консульство Польщі визначить, яку культурну програму готувати на наступний рік. На наступний рік, напевно, повернемося з переглядом кіно. Напевно, будемо думати про зміцнення співпраці наших митців і дослідників мистецтва. Ми тут зіткнулися з колом дуже людей, дуже зацікавлених дослідженням спадщини культурної нашої частини Європи, в тому числі образотворчого мистецтва. Ті, хто не встиг на кінопокази, ще мають змогу ближче познайомитися з польською культурою. Одночасно з кінопоказами в галереї «Ілько» розпочалася виставка фотографій «Ретроспекція 70». Їхній автор – викладач кіношколи у Лодзі Яцек Купровіч. Він навчав кілька поколінь польських кіно- і телеоператорів. Виставка його світлин триватиме до 6 січня.